Міфи, реальність та технічне залізо. Привіт, друзі! Сьогодні розберемо тему, яка змушує власників сучасних автівок чухати потилицю, а гаманці – стискатися від жаху. Питання звучить так: ГБО на двигуни з прямим впорскуванням, такими як FSI, GDI або народний улюблений TSI. Чи є сенс ставити дороге обладнання у 2026 році, коли ціни на бензин зросли, а технології стали космічними? Давайте спочатку розберемося, чому звичайне ГБО 4-го покоління сюди не поставити. В класичному двигуні форсунка стоїть у колекторі, вона подає паливо в стінку перед клапаном. А от у системах з прямим впорскуванням форсунка знаходиться безпосередньо в камері згоряння. Вона працює в умовах пекельної температури та тиску під 180 атмосфер. Головна проблема ось у чому: якщо ми просто вимкнемо бензинову форсунку і подамо газ через колектор, кінчик форсунки в камері згоряння розплавиться за кілька хвилин. Бензин для неї – це не тільки паливо, а ще й охолоджуюча рідина. Саме тому встановлення ГБО на такі мотори – це не просто прикрутити балон, а ціла інженерна стратегія. У 2026 році є два основні шляхи. Перший – це домішування бензину. Система працює за схемою: 80% газу і 20% бензину для охолодження рідних форсунок. Це дешевше при встановленні, але окупність розтягується на роки. Другий шлях – системи 6-го покоління, де рідкий газ подається через ті самі бензинові форсунки. Це звучить як магія: ви заводитеся на газу, їдете на газу і взагалі не використовуєте бензин. Але ціна такої установки може сягати 1,5 або навіть 2000 євро. Економіка та математика окупності. Тепер перейдемо до найцікавішого – до цифр, які або змусять вас бігти на сервіс, або назавжди забути про газ. У 2026 році середня ціна на бензин марки А95 тримається на позначці 65 гривень за літр. Газ коштує приблизно 32 гривні. На папері економія виглядає як 2 до 1, але диявол криється в деталях. Якщо ми ставимо систему так званого допорскування, то ваш двигун TSI чи GDI буде споживати не тільки газ. На кожні 10 літрів газу система забере приблизно 2 літри бензину. Це необхідно, щоб ваші дорогі форсунки не перетворилися на шматок перегрітого металу. Таким чином, реальна вартість 1 кілометра знижується не вдвічі, а приблизно на 35 або 40%. Давайте порахуємо. Якісна установка від брендів на кшталт PRC або KM Direct обійдеться вам у суму від 35 до 50 тисяч гривень. Якщо ваш середній пробіг становить 20 тисяч кілометрів на рік, то при нинішніх цінах ви відіб'єте обладнання приблизно за 12-14 місяців. Це за умови, що ви не будете газувати в підлогу кожну секунду, адже на високих обертах частка бензину в суміші зростає до 30%. А що ж із 6-м поколінням, де газ подається в рідкому стані? Тут економія 100%, бо бензин не потрібен взагалі. Але є величезне але. Ціна такої системи у 2026 році стартує від 80 тисяч гривень. Щоб вийти в нуль, вам доведеться проїхати мінімум 35 тисяч кілометрів. Для звичайного міського водія це майже 2 роки експлуатації. Окремий нюанс – це якість нашого газу. Системи рідкого впорскування мають дуже ніжні паливні насоси в балоні. Один заправлений брудний балон, і ви потрапляєте на ремонт вартістю у 800 євро. Тому економія на прямому впорскуванні – це завжди гра в довгу та дуже суворий вибір заправок. Технічні ризики та тихі вбивці двигуна. Тепер знімемо рожеві окуляри та зазирнемо під капот. Найбільша проблема двигунів з прямим впорскуванням, таких як FSI або TSI, це накопичення нагару на впускних клапанах. Оскільки паливо не омиває клапан зверху, як у старих моторах, він не самоочищується. Коли ви ставите ГБО, температура в камері згоряння зростає на 50-70 градусів Цельсія.
Це призводить до того, що олива на стрижнях клапанів коксується ще швидше. У 2026 році чистка клапанів горіховою шкарлупою або хімією обійдеться вам у 80 тисяч гривень. Робити це доведеться кожні 30-40 тисяч кілометрів, інакше двигун почне троїти, а витрата палива зросте на 15%. Ще один критичний момент – це робота паливного насоса високого тиску, який ми називаємо ТНВД. У системах 4-го чи 5-го поколінь, де йде домішування бензину, цей насос продовжує працювати під навантаженням. Якщо ви вирішили зекономити і налаштували систему так, щоб бензину подавалося всього 5%, готуйтеся купувати новий насос. Його ціна сьогодні стартує від 15 тисяч гривень. Також не забуваємо про мізки машини. Сучасні електронні блоки керування у 2026 році стали дуже розумними. Вони бачать найменше відхилення в суміші через LSD або O2 датчики, які ми називаємо лямбда-зондами. Якщо установник – криворукий майстер, ви будете бачити помилку check engine щоранку. А неправильна суміш на газу – це прямий шлях до прогару поршнів. Тому головний ризик – це не сам газ, а складність налаштування. На звичайний мотор програму можна накинути за 15 хвилин, а от з прямим впорскуванням майстер має кататися з ноутбуком мінімум 2-3 години, вибудовуючи паливну карту в різних режимах навантаження. Це ювелірна робота, за яку нормальні сервіси беруть додаткові $100-200 зверху за роботу. Фінальний вердикт – ставити чи ні? Отже, ми підійшли до фінішної прямої. Чи окупається ГБО на пряме впорскування у 2026 році? Відповідь коротка – так, але тільки якщо ви не плануєте продати машину через півроку. Якщо ваш річний пробіг становить менше 15 тисяч кілометрів, то встановлення дорогої системи TSI або GDI перетворюється на сумнівне хобі. Ви просто заморожуєте свої 40-50 тисяч гривень у залізі під капотом. Але якщо ви проїжджаєте по 25-30 тисяч кілометрів, наприклад, працюєте в доставці або часто їздите між містами, картина кардинально змінюється. Навіть з урахуванням того, що система підмішує 20% бензину, ваша чиста економія складе близько 2,5 гривень на кожному кілометрі. За рік це чистий прибуток у 75 тисяч гривень. Тобто за 12 місяців ви повністю відбиваєте ГБО і починаєте заробляти на кожній поїздці. Важливий момент щодо перепродажу. У 2026 році наявність якісного, офіційно зареєстрованого ГБО на двигуні з прямим впорскуванням підвищує ліквідність авто на вторинному ринку. Покупці вже не бояться абревіатур FSI, якщо знають, що за паливо можна платити вдвічі менше. Але пам'ятайте, сертифікація та вписування в техпаспорт сьогодні коштує близько 30 євро, і на цьому не варто економити. Мій фінальний вердикт такий. Перше. Обирайте тільки перевірені бренди електроніки, такі як Stag, Alex або Landi Renzo. Друге. Не шукайте найдешевшого установника в гаражах. Помилка в налаштуванні суміші на прямому впорскуванні коштуватиме вам капітального ремонту двигуна за 2 чи 3 тисячі доларів. Економія у 2026 році – це не про низьку ціну обладнання, а про його надійність і точність роботи. Якщо ви готові інвестувати в якість зараз, то через рік ваш гаманець скаже вам дякую при кожному візиті на заправку. Дякую, що додивилися до кінця. Пишіть у коментарях, який у вас розхід на прямому впорскуванні та чи вірите ви в окупність газу сьогодні. Побачимося на дорогах.